Як діставались роботи містяни без метро та як працюють місця громадського харчування в умовах карантину? Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Вітаю. Переповнений наземний транспорт та люди без масок. Перший день, як у Харкові закрили метрополітен, трамваї курсували раз на півгодини. Кореспонденти Суспільного побачили скупчення пасажирів у вагонах на зупинках черги. Скільки часу чекали транспорт та як діставалися роботи без метро, розкаже Альона Рязанцева. П'ята ранку. Зупинка біля станції метро «Студентська». Транспорт ходить щопівгодини. До цього трамваю Вікторія Подлєпіна зайти не змогла. Дві години саме на цій зупинці. Бачимо, що це жах. Люди лізуть, усім треба дістатись до роботи. Але ж це неподобство. Я б з великим задоволенням залишилася вдома, але вимушена працювати. Безобразія. Я б з великим задоволенням залишилася вдома. Ну, кстати, вимушена працювати. Зараз весь потік людей, той, що їхав в метро, буде їхати трамваями, буде їхати маршрутками, і це тільки гірше. Бо якщо ми раніше стояли подалі від людей, які були з симптомами, то зараз ми будемо їх обнімати, грубо говорячи. Годину точно стоїмо, стоїмо, чекаємо. Ось один поїхав, людей дуже багато, потік дуже великий. Тролейбусна зупинка. Транспорт ходить раз на 10 хвилин. Їхав на Барабашова на роботу. Приїхав, а там закрито. Сказали, що до 3 квітня буде все зачинено. Не знаю, вірити чи не вірити. Якщо тролейбуса за 5 хвилин не буде, піду пішки. Мені тут недалеко. А це зупинка у селищі П'ятихатки. Автобуси йдуть напівпорожні. Ось там оголошення, там все написано. Скажіть, як ви будете контролювати, скільки людей заходить? Я не буду. Це їхня відповідальність. Я їх що, вигоню чи що? Ніхто цього не контролює. Це мої обов'язки, не входить. Їхати з роботи. А ось їхати з роботи. Треба якось добиратися додому. А їхати далеко. Мені аж в МРФ уїхати. Я не знаю, як доберуся. Метро не працює. Хоч пішки йди. На кінцевій зупинці 119-ї маршрутки, це Олексіївка, до салону пускають по 10 пасажирів. Інтервал 5-7 хвилин. Як ви годину тут будете стояти? Що ви вигадуєте? Більше маршруток ніяких немає, метро немає, додаткові автобуси не пустили. Таксі зараз також. Ви самі розумієте, яка ціна. Я вам скажу приливу. Особливого роботи немає. Повинно було бути якось пояскравіше, але якось не зайшло. Ціни не підвищували, нічого не підвищували. Насправді усе залишилося, як і було. Все по-прежньому. Платіжоспроможність населення. Платоспроможність населення набагато зменшилася. Прокатувати усю зарплату за місяць на таксі ніхто не буде. Зарплату на таксі за місяць ніхто не буде. Пішком будемо йти, так? Це нехорошо, звісно. Альона Рязанцева, Марина Верещака, Дар'я Рудаченко та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. На 30% збільшилася кількість пасажирів у тролейбусах, трамваях та маршрутках через закриття підземки. Таку цифру сьогодні назвав заступник мера з питань інфраструктури Євген Водовозу. За його словами, щодня метрополітен перевозив до 500 000 пасажирів. Як посадовці реагують на вранішню тисніву у міському транспорті та чи коригуватимуть маршрути – далі у сюжеті. Від ранку у Харкові курсують понад 300 тролейбусів та 550 маршруток. Через закриття метро скасовані 2 трамвайні маршрути та 5 тролейбусів. Ще 3 змінили схеми руху. Це 2-й, 24-й та 46-й. Про це на сесії міської ради розповів заступник мера з питань інфраструктури Євген Водовозов. Під час виступу він звернувся з трибуни до пасажирів. Якщо є можливість не їздити, будь ласка, цього не робити, бо якщо ми зможемо довести до 10-15 пасажирів у салоні, перевезення пасажирів знизиться дуже. І перевезти усіх можливостей у нас не буде. За словами Водовозова, через ранкову тисню у транспорті комунальники до вечора мають переглянути та скоригувати маршрути. 26-27 маршрути трамваїв. Ми, мабуть, зараз розробляємо, мабуть, змінимо частково рух 23-го трамваю. Ну, зараз розробляють спеціалісти, щоб максимально додати туди підвижного складу.
За постановою Кабміну, у транспорті має перебувати до 10 пасажирів. Чому у Харкові до салонів трамваїв та тролейбусів пасажирів пускають безконтрольно? Міський голова відповідає так. Є така, знаєте, правда, є пасажир, а є транспорт, і є відповідальність, і є культура. Ти ж не скажеш пасажиру, якщо він буде 11-й, вийде. В Італії працює і метро, в Італії працюють і трамваї, все працює. Тільки там вже ніхто не їздить, здається. Там одні трупики вже. Як саме зміняться маршрути, цю інформацію посадовці мають опублікувати на сайті мерії до кінця дня. Світлана Стеценко, Олександра Новосел та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Замовити їжу через вікно нічної торгівлі або зайти до закладу, взяти каву та вийти. Згідно із постановою Кабміну, усі заклади громадського харчування мають бути зачинені. Рішення діє від 17 березня. Кореспонденти Суспільного перевірили кілька закладів швидкого харчування, ресторани та кав'ярні. Чи всі працюють на доставку, дізнавалась Софія Цвіткова. Прибори потрібні? Так. Смачного. Цілодобова мережа піцерій у Харкові. Гостьовий зал зачинено для відвідувачів. Замовлення видають через вікно. Раніше їжу через нього люди отримували тільки вночі. Зручно, незручно. Потрібно просто всім приготуватися, жити трохи інакше. Це нормально. У нас немає іншого виходу. Може, ми і боїмося, тому далі будемо брати з собою їжу з дому, тому що нам доводиться ходити на роботу. Біля вікон до закладів вишукуються черги. А вона лізе, вона спішить. Я їй сказав, відійдіть, вона все рівно. А може мені на 2 метри стати? Та відійдіть, станьте на 2, це ще краще буде. Щоб не чекати у черзі, замовити їжу можна через службу доставки. Це так же, як і була. Насчет рукавичок нічого не говорили. Все так, як і було. Стосовно рукавичок нам нічого не казали. Вчора прийшла смс, що потрібно бути обережним, не підходити близько один до одного, користуватися антисептиками. Там з собою, щоб був антисептик, такого не було. Чесно, я не пам'ятаю. Щось у порадах було, але нам нічого не видають. Закрити заклади громадського харчування, торговельно-розважальні та фітнес-центри у Харкові вирішили у вівторок на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Роботодавців закликали перевести працівників на дистанційну роботу. Керуюча одним з ресторанів у саду Шевченка каже, заклад закрили від учора. Щоб люди могли замовити їжу, з іншого боку ресторану відкрили магазин. Щодня ми обробляємо всі поверхні. Зараз ми тільки готуємося до відкриття. Ще ми не відчинились. На вході для гостей ми розмістили спиртові антисептики. Ми їх також поставили там, де готують їжу. Будемо працювати всі в масках. Ми тепер працюємо тільки в режимі доставки, в режимі магазину і в режимі заказу з собою. Ми тепер працюємо тільки у режимі доставки, у режимі магазину та замовлення з собою. Ми перекваліфікувалися, усі співробітники допомагають. Хтось виходить на генеральні прибирання, хтось кур'єром. Усі один одного замінюють, від хостес до офіціантів. Усі заробляють, але трохи менше, ніж зазвичай. Якщо ми переживемо цей складний період, ми станемо ще більш сильною командою. Чи контролюватиме міська рада закриття закладів харчування, питаємо в заступниці міського голови Світлани Горбунової-Рубан. Опублікували закон Верховної Ради, який вони прийняли. Там є штрафні санкції, там є арешти. Контролювати повинні всі. Люди не повинні до них ходити, а вони не повинні відкриватися. Прочитайте останній закон, який Верховна Рада вчора проголосувала. Там все на поліцію. У нас нема повноважень, тільки громадське таке порицання. Так. Заходам громадського харчування дозволено працювати на винос. У кав'ярнях, які відвідало Суспільне, придбати каву можна тільки з собою. До 5 людей. Разом із співробітниками нас має бути 5 в залі. У нас стоїть дезінфектор, ми обробляємо всі поверхні, поли. Вологе прибирання та провітрювання у нас щогодини. Усі стільці ми повністю прибрали, тобто лише можна з собою взяти. Так і працюємо. Софія Цвіткова та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.
Це вся інформація на цю годину. Читайте новини на сайті Суспільне медіа. Ми також є і у соціальних мережах, як нас знайти зараз на екрані. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00.